До Закарпаття з концертною програмою завітав фольклорний гурт «Святовид» заслуженого академічного зразкового показового оркестру Збройних сил України. Війну вони зустріли зі зброєю в руках, захищали військову частину у Києві. Потім давали концерти і у метро, де люди ховалися від ворожих атак. У волонтерських центрах, у госпіталях для військових, у містах і містечках для мирних жителів. Колектив «Святовид» з 14-го року ми весь час їздили на схід, а починаючи з 24 грудня, значить, якусь частину часу ми не брали інструменти в руки, у нас були інші інструменти. Там на бойових ми стояли точках, все як має бути, а потім почали ми, значить, спочатку в метро люди ховались від обстрілів, ми між службою давали концерти. Загалом відіграли вже понад 400 концертів. Інакше сприймається життя, коли замість якоїсь сирени звучить українська пісня, музика. Ми були і на Хмельниччині, і на Тернопільщині, були на Житомирщині, зразу після звільнення були на Сумщині, в Чернігів, Донеччина, Харківщина. Відвідали концерт у місті Тячів як місцеві жителі, так і гості громади. Фольклорний гурт «Святовид». Ми дуже раді, що розпочали свій тур із нашого міста, з нашої Тячівської громади. І раді зустрічати їх на нашій Тячівській землі. Виступають як для цивільних, так і для військових. Командир взводу академічного зразкового показового оркестру ЗСУ Олександр Мордюк розповідає, що такими благодійними концертами хочуть популяризувати українську пісню і водночас допомогти зібрати гроші для ЗСУ. Людина, яка не сильна духом, вона слабка. А ми займаємося тим, що піднімаємо бойовий дух і вважаю, що необхідна справа. Кожна людина в цей непростий час має займатися своєю справою, і кожен наближає нашу перемогу своєю працею.